Ветерани та військовослужбовці з Криму мають отримувати гідну підтримку від держави. Їхні інтереси та систематизація проблем не може розглядатися без їхніх представників. Про це говорили на засіданні експертної ради у представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Саме тому представників ветеранів з Криму було включено до роботи експертної ради. Ми всередині команди прийняли рішення про те, що запропонувати включити до цієї експертної ради тих, хто приймав активну участь в роботі цієї ради, ті, хто отримали більшість голосів і були делеговані, для того, щоб якраз допомогти і нам формувати певну візію, і наші документи, і, скажімо так, і нам передавати якісь проблемні кейси або проблемні питання в реалізації окремих політик для людей, які вже офіційно представляють Крим. На нараді йшлося і про вшанування пам'яті тих військових з Криму, які загинули, захищаючи Україну, а також про захист та підтримку їхніх родин. Ми говорили про, наприклад, людей, які, на жаль, загинули, але вони є представниками з тимчасово окупованих територій, про те, що, наприклад, варто говорити про окремі елементи меморіалізації, вшанування таких людей. Також говорили про те, як можна покращити захист членів їх родин. Кримський рубильник ОФ – 240 енергетичних вузлів у тимчасово окупованому Криму та на півдні України стали мішенями українських сил безпілотних систем від початку операції 1 липня. Як повідомив командувач СБС Роберт Мадяр-Бровді, днями було уражено ще 29 таких об'єктів. За його словами, пошкодження енергетичної інфраструктури б'є не лише по забезпеченню окупаційних військ. Знеструмлення стаціонарних радарів та інших елементів російської ППО порушує систему захисту повітряного простору окупантів. Спокою в Чорному морі не буде. Україна запропонувала Росії припинити взаємні удари по цивільних суднах та портовій інфраструктурі. Таку ініціативу Київ передав через міжнародних посередників на тлі зростання загроз для світової продовольчої безпеки. Офіційної відповіді від Кремля на українську пропозицію поки немає. Водночас Москва вже встигла публічно відкинути аналогічну ініціативу Туреччини щодо мораторію на бойові дії в Чорному морі. Речниця російського дипломатичного відомства Марія Захарова назвала повернення до будь-яких подібних домовленостей недоцільним. Грабували Крим та вивозили артефакти в Росію. Двом археологам, які причетні до пограбування української культурної спадщини в окупованому Криму, СБУ повідомила про підозру. За даними слідства, науковець із Санкт-Петербурзького Ермітажу Марк Крамаровський та його колега з так званого Інституту археології Криму Еміль Сейдалієв проводили незаконні розкопки на території середньовічного городища Солхат. Під виглядом наукових робіт окупанти пошкодили культурний шар пам'ятки та вивезли цінні артефакти до музеїв РФ. Свої дії росіяни намагалися прикрити фейковими дозволами, однак в українському та міжнародному правовому полі такі дії є прямим злочином. Фігурантам інкримінують порушення законів та звичаїв війни за привласнення матеріальної історії України. В Криму попрощалися з Розою Абдулгазієвою, матір'ю кримсько-татарського політв'язня Тофіка Абдулгазієва. Жінка померла на 78-му році життя, так і не дочекавшись зустрічі з сином. Тофіка Абдулгазієва російські силовики затримали у 2019 році, а окупаційний суд засудив його до 12 років ув'язнення за сфабрикованими звинуваченнями. Нині він перебуває у критичному стані в тюремній лікарні у Челябінську. В нього діагностували злоякісну пухлину головного мозку. На этом фоне мама, переживая за сына Тофика и вынужденная ухаживать еще за своим старшим сыном Сулейманом, который в результате тяжелого инсульта находился и находится в постоянном лежачем положении, сама тяжело заболела. Вот сегодня она умерла. Аллах рахмет эйлесин. Это только пример одной семьи.
Пример того, как русские варвары уничтожают крымско-татарский народ. Роза Абдулгазієва до останнього молилася за одужання сина. Її поховали сьогодні на цвинтарі Абдал у Сімферополі.